Вітаю глядачів парламентського. Проект про вибори в ефірі нашого каналу. Отже, проголосували, а тепер рахуємо голоси. Я нагадаю, що 21 липня в Україні відбулися довчасні вибори до Верховної Ради. ЦВК опрацьовує зараз, підраховує голоси на сьогоднішню, власне, на цю годину, 9:30 зранку, вже опрацьовано понад 46 електронних протоколів. І я нагадаю, що лідирує партія «Слуга народу», набирає понад 42% голосів. Опозиційна платформа «За життя» на другому місці майже 12,7%. «Європейська солідарність» – третє місце, 8,7% голосів. «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – понад 8% голосів. І «Голос» набирає 6,3% голосів. Отже, результати голосування обговорюємо із гостями нашої студії. Я нагадаю, що проект про вибори сьогодні також в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Ми будемо протягом дня відслідковувати дані ЦВК і всю ту інформацію, власне, що відбувається в українському суспільстві, як українці реагують на результати виборчої кампанії, як політологи і як, власне, самі кандидати і народні депутати ще цього скликання реагують на ті події, які відбулися 21 липня, а саме позачергові вибори народних депутатів. Отже, гостем нашого ранкового ефіру є Тарас Чорновіл, політичний експерт. Рада вас вітати, пане Тарасе, у нашій студії. Ніч була активною для більшості політологів, власне, журналістів, оскільки постійно змінювалися результати, постійно заходили свіжі дані від ЦВК і результати екзит-полів. Ну, власне, ваше враження від цієї виборчої кампанії, результати були очікуваними особисто для вас? Ну, на превеликий жаль, з того моменту, коли було оголошено, що будуть дочасні вибори, саме на літо, результати були більш-менш очікувані. Є деякі корективи, які, я підозрюю, будуть виглядати інакше, але вони не стосуються основних лідерів. Я думав, що в силу того, що саме літо, коли активне населення, люди, які фактично, ну, як кажуть, створюють додану вартість, які, ну, є соціально активними, працюють, бізнес, дрібний, середній бізнес, перебуває все-таки в відпустках, і в основному поки багато хто відпочиває поза межами країни, безвіз цьому сприяв, що можна і не дуже багатим людям поїхати десь повідпочивати, трошки поподорожувати Європою. Більшість з них не верталися, ми бачимо це по результатах явки. Я підозрював, що буде дуже великий скачок, набагато більший, опозиційної платформи «За життя». В них виглядало на те, що вони можуть навіть теоретично наблизитися до 20%. Це були такі прогнози, ну, досить сумні і жахливі прогнози. Тобто насправді, все-таки явка виборців? От, явка виборців мала дати корективу їм до 5%, тому що вони насправді, їхній виборець сидить на місці. Їхній виборець – це переважно пенсійного віку люди, Східна, Південна Україна. Вони не покидають Україну майже ніколи. І тому реальність того, що буде дуже високий показник, він не виправдався, пане на щастя. Тарасе, можливо, їхній виборець розподілився, оскільки і опозиційний блок набрав понад 3% голосів, і партія Шарія набрала також понад 3% голосів виборців, і це був такий, знаєте, неочікуваний результат для цієї політичної сили. Саме так, і я саме це й маю на увазі. Тобто тут, в даному випадку, на щастя, відбулося те, що не тільки демократи виправдовують ту приповідку, що вони не можуть об'єднатися навіть за 5 хвилин до розстрілу. Виявляється, що і антидемократи, ну там, умовно називаємо їх так, політичні сили, які часто в нас проходять під брендом проросійські, які цього і не приховують, свої проросійськості, теж мають ту ж саму хворобу. Реально, там було дуже пряме притікання голосів, так само, як, скажімо, Гройсман всі 100 своїх відсотків відібрав у БПП, ні в кого іншого, ну, в Європейської солідарності. Вакарчук з Європейською солідарністю повністю ділив виборців, він практично нізвідки більше голосів не брав. Так само тут ці дві партії, опозиційний блок і партія Шарія, забирали голоси на цих виборах. Осінню там могла бути інша трансформація, той же самий Шарій міг забирати вже й Зеленського, але зараз всі перетікання відбулися виключно від ОПП-платформи. Лідером цих перегонів залишається «Слуга народу». Та, найбільша кількість голосів з найбільшим відривом – 42 на цю годину відсотка. Насправді, якщо ми говоримо про випадок саме з списками партій, ну, це все, я вже сказав, практично прогнозовано. Це є ефект швидких виборів, які, на мій погляд, були оголошені з прямим порушенням Конституції, щоб не говорив Конституційний суд, а він не сказав, не виправдав цих виборів. Він просто сказав, ну, ми усуваємося від ухвалення рішення. Але
Їх же ж проводили саме для цього, щоб попасти ще в той медовий місяць, коли ще зберігається інерція, коли дуже такими, знаєте, популярними в народу діями, ну там, обираєте якихось чиновників, демонстративно когось звільняти, там, інші речі, ну, розбурхування низьких інстинктів, я це називаю, і так психології про це говорить, Володимиру Зеленському вдається тримати високий рейтинг себе і своїй партії. Для цього і робили вибори влітку, щоб мати саме такі результати. Через високі рейтинги, високі очікування від знаєте, народу. Мені здається, зараз вже навіть особливих очікувань нема, всі просто втягнулися в цю гру, а далі, ну, буде як завжди. Ну, власне, ця гра має закінчитися насамперед першим кроком формування коаліції у Верховній Раді. От тут є цікава дуже річ, насправді, де починаються несподіванки, це по мажоритарних округах. Поки що там ще дуже не ясно, тому що насправді, якщо... Але дивіться, якщо дивитися по Києву, то 13 округів перемогли так. «Слуга народу». Суючи до цього всі 13 округи. 13 із 13. Так, 13 із 13. Цілий ряд областей повністю перемогли зі «Слуги народу». Причому деякі місця, я так дивлюся, коли людина висувала, один з колишніх депутатів Верховної Ради, дуже впливовий магнат, висунув свого співробітника, дрібного хлопчика, який працює в його агрофірмі, не буду зараз називати прізвище, тому що результат ще не кінцевий, висунув його як свого технічного кандидата, і хлопчик переміг магната. От такі речі навіть є. Є випадки, коли висували абсолютно в піддавки на Закарпатті, і ми бачимо, що там є окремі випадки, де люди, які були стопроцентними лідерами, вони програли нікому невідомим сільським мешканцям, ну, власне, сільської крамнички. Експерти говорять, що змагалася нова система із старою системою. Знаєте, насправді, мені здається, що ми маємо тут трошки інше. Кажуть, от ці вибори пройшли достатньо чесно. У нас просто відбулася заміна. Гречка в пакетах програла, локшині на вухах. На превеликий жаль, ми бачимо саме особливо по мажоритарці дуже погану тенденцію. Голосували виключно за партійний бренд. Виключно. Пройшли люди, ну, скажімо, з середньою спеціальною освітою, профтехучилища, які ніколи не займалися жодною політичною діяльністю, але в відповідний момент опинилися в відповідному місті. Випадково попали на округ і за них проголосували. Люди, які не вели жодної... Чого очікувати від таких нових обличчя? Скільки потрібно часу на підготовку? Ви ж були в парламенті, насправді, у вас є досвід? Насправді, тут нічого вже не буде особливо мінятися. Це приходять люди, які будуть захоплені від свого нового статусу, захоплені від, в принципі, дуже хорошої зарплати. Після того їм почнуть робити певні доплати, певні пропозиції. І ці люди згодяться з об'єктним статусом. Ми от зараз оце голосування за людей, які мають абсолютно нульовий досвід політичний і паралельно з тим, в принципі, нульові амбіції. Ми дістали втрату того, що було завжди. Рада завжди наполягала на тому, що вона суб'єктна, що вона має позицію. А в парламентсько-президентській республіці, де Рада взагалі головна, це було визначально. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли Верховна Рада буде повністю просто кнопкодавити і все. Їм скажуть проголосувати, вони проголосують. Їм скажуть не голосувати, вони не проголосують. Це дуже сумно. Це дійсно критична ситуація, тому що мені здається, що з таким складом Верховної Ради принаймні рік ми будемо бачити параліч Верховної Ради, доки вони десь трошечки почнуть десь там, почнуть когось перекуповувати, почнуть групи впливу між собою змагатися, там теж є дуже різні. Тому ж самому «Слузі народу» є люди, які є ну просто дико проросійські, абсолютно. Ну, беремо того Бужанського з Дніпропетровщини, з Одещини беремо там людину. Є в списку людина, яка є ну, діючим досі членом партії регіонів, там просто він записався поза партійним, кум Медведчука. От, власне, велика інтрига залишається за мажоритарними депутатами, як буде формуватися коаліція, адже представники «Слуги народу» запропонували «Голосу». Ні, це... «Голос» погоджується, але каже, потрібно пройти червоні лінії. Знаєте, давайте так, це є заповнення пауз. І лідер «Голосу», і лідер «Слуги народу», той, що президентом сьогодні є, є акторами. Вони дуже добре знають старе правило. Якщо ти не в тебе опиняється пауза, ти її мусиш чимось заповнювати. Не роби жорстку паузу. Вона викликає багато питань. Вони заповнюють її певною тріскотнею. Йдуть куча заяв, «Голос» не буде потрібний для формування коаліції. Ви вже на сьогоднішній день. Вони наберуть свою відповідну кількість голосів. Там давайте зрозуміємо. Дивимося на результати. Ще раз кажу, по мажоритарниках вони дуже попередні, але виглядає на те, що вони можуть підтвердитися. Може по всій Україні, власне, у більшості виборчих округів мажоритарних спрацювати от така результативність. Як по Києву? Ну, дуже подібно до того. Ми бачимо понад 100 депутатів, які, суючи з усього... В більшості мажоритарних округах перемагають представники так, команди Зеленського. «Слуги народу», які абсолютно нікому не відомі. Я всіх їх аналізував. Я недавно писав аналітичну велику довідку, в якій я проаналізував кожного. І по більшості з них, 90% з них, були такі пункти, зокрема. Впізнаваність – ноль. Шанси на проходження – практично ноль. Ці всі люди стали депутатами.
Отака ситуація. Тому насправді насамперед бренд зіграв «Слуга народу». Виключно бренд. Тобто люди не голосували за конкретного депутата, їх не цікаво, як він буде працювати, який буде результат. От вони проголосували, третій тур президентських виборів вони зробили. Ну, це нівелювання Верховної Ради. А давайте глянемо на цифри. Поки що дані, які ми бачимо з підрахунку голосів, ще раз кажу, дуже попередні. Фракція «Слуги народу» вже має 227 голосів. Тобто на два голоси. Це з мажоритарниками. Це з мажоритарниками. 227. Вже самостійна коаліція. Тепер зрозумійте одну штуку. Всі ми маємо зрозуміти. 60 самовисуванців. Як ви думаєте, куди вони підуть? Ну, я думаю, що дві третини з них підуть до владної фракції. Або, можливо, об'єднаються в дві групи. Є, скажімо, група, яка буде в основному членами УКРОПу, людей безпосередньо самого Коломойського, які об'єднаються в коаліцію. Так само буде група дуже подібна до нинішньої групи, тобто, «Воля народу». Тобто будуть групи створені ще додатково з фракціями, будуть ще групи існувати? Так, буде, я думаю, що буде найімовірніше три групи. Одна навіть три? Так, виглядає на те, що набирається на три групи. Хоча, якщо дуже масово зараз почнуть скуповувати депутатів-мажоритарників до «Слуги народу», бо їм треба все-таки, щоб мати стійку коаліцію, вийти на 240 чоловік. То тоді, можливо, на три групи і не вистачить. Але, ймовірно, є можливість створення групи, яка буде базуватися навколо УКРОПу. Умовні лідери двоє, Ігор Палиця з Волині і Шевченко з Івано-Франківщини, буде... Ймовірно, але там великі втрати, тому що їхніх багато кандидатів не пройшли, тому що проголосували за «Слугу народу». Це подібна група до того, яка сьогодні є в нас «Воля народу», яка, ну, такий лайт-варіант, ніби спрямований на Європу. Отакий, знаєте, хиткий. От такі люди, які ґрунтуються там навколо Балох, навколо цілого ряду інших людей, вони можуть сформувати одну групу, може їх не вистачити. І третя, дуже подібна до нинішньої «Відродження», яка буде на основі ОПБЛОКу, це Новинський, Колесніков, які точно заходять в Верховну Раду, це Богуслаєв, який точно заходить в Верховну Раду, таке відверто проросійське ядро. Так при цьому там буде голос чи ні? При такому розкладі. Я думаю, що голоса там не буде. Перше, він не дуже потрібний їм. Друге, хоч не хоч, партійні фракції вони мають певну особливість. Перше, вони мусять вимагати якихось серйозних посад, коли вони входять, тому що їхній виборець не зрозуміє. Другий момент, вони мають вимагати відстоювання ідеології. Ну, в голосу я не є великим симпатиком цієї політичної сили, тому що я бачу склад, я бачу розсіяність, розгубленість. Ну, умовно кажучи, от ми іноді говоримо, от не заходить Сергій Притула, він 30-й номер, до нього дуже далеко. Мені здається, якби там був Сергій Притула, це був би лідер фракції сильний. А Вакарчук, ну, він показав, він емоційний, він провалює будь-яку дискусію, він неспроможний виступити нормально. Він може добре співати, він хороший громадянин, але він, попри все навчання в Стенфорді, виявився нульовим політиком. Точно повторює варіант себе в 2007 році. Так чи інакше, ця сила набрала понад 6% голосів. Так, а пам'ятаєте, вона була на межі проходження. Так. Навіть деяка соціологія малювала цифри, так, що 4. Вони не проходять до парламенту. Вони зуміли дуже сильно мобілізувати Львівську область. Останні візити, пряме протистояння з Порошенком, прямий конфлікт, який вони зініціювали, там демонстрацію цього конфлікту, дали їм перевагу, і вони реально перемогли у Львівській області. Тому насправді вони то зайшли, але коли ми говоримо все-таки про голос, при всіх моїх певних мінусах щодо них, я мушу сказати, в них є ідеологія. А для «Слуги народу» не потрібні ідеологічні партії, тому що насправді там будуть дуже серйозні хитання. І в якийсь момент їм треба буде всім проголосувати за 100% проросійське рішення. Вже в самій «Слузі народу» фракції є певні групи людей, які будуть дуже цим незадоволені. Але одна річ – дотиснути своїх членів фракції, дотиснути, купити, залякати, впросити. А зовсім інша – переконувати фракцію політичної партії, яка звітує перед своїм власним виборцем. Це пане трошки Тарасе, різні речі. А там може бути фракція «Батьківщина»? Адже Юлія Тимошенко наголосила на тому, що вона готова йти в коаліцію. Ну, щоправда, поки що її туди не запросили. Вона навіть напередодні виборів коаліційну угоду вже підготувала. Ага. Знаєте, як там є, у нас зараз дуже багато проросійської політики буде, повернення російських серіалів, повернення, зняття квот на українську продукцію, тому я згадаю російську приповідку. Паша би Федора за Єгора, да Єгор не беріть. Насправді, Юлія Володимирівна, мені здається, погіршила свої результати на виборах. Вона могла набрати трохи більше, процентів на 2-3, якби вона демонструвала якусь стійку позицію. Вона демонструвала себе як фактично доповнення до «Слуги народу». І їй кілька разів, ну дуже вже так, знаєте, прозоро сказали, ми не потребуємо твоєї допомоги, ти нам не потрібна. Знову ж сама історія. Перше, якась ідеологія, друге, амбіції і апетити. Нащо їм віддавати посаду прем'єр-міністра, ділитися позиціями в уряді, якщо вони самостійно можуть взяти все? Казали, кінець епохи жадібності. Та ні.
Вона тільки починається на сьогодні. А хто ж може бути прем'єром? А зараз питання відкрите, знаєте чому? Ми зараз будемо дуже серйозно рахувати, і там наверху будуть рахувати співвідношення мажоритарників, і нам раптом відкриється тобто дуже цікаве. Тобто все буде залежати від тієї кількості мажоритарників, від які проходять в Раду від «Слуги народу»? Від кількості того, чиї ті мажоритарники. Ми зараз тільки пробуємо розкривати. От ми бачимо десь до 30 юристів у списку «Слуги народу», плюс десь не менше 30, може більше, тих, хто прийшли вже, юристів, адвокатів, членів адвокатських власників адвокатських контор на мажоритарців «Слуги народу». А я завдався питанням, хто це такі. Почав ритися, не по всіх підтвердив, але три чверті – це люди дуже близькі до Андрія Богдана. Він їх втягнув у виборчу кампанію, він їх використав, він їм запропонував висунутися, він їм створив безпосередню підтримку. Андрій Богдан, голова Офісу Президента, є людиною, яка завжди була дуже близькою до Ігоря Коломойського. І є його сьогодні ставленником і відслідковує, і відпрацьовує його інтереси. Після того, як Данилюк, який є протиставленням Андрія Богдана і протиставленням, прямим протиставленням Коломойському, заявив, що він не буде претендувати на посаду прем'єр-міністра, мені здається, що вони вже порахували голоси і зрозуміли, що фракції будуть домінувати ті люди, яких може контролювати Ігор Коломойський. А це означає, що в нас може бути чисто олігархічний уряд. Вперше за дуже багато років. Власне, дивіться, серед прізвищ називають... Вакарчуку запропонували, Рашкована, виконуючий обов'язки директора МВФ. Так. Як ви оцінюєте цю кандидатуру? Коболєва, Гончарука, Вітренка? Коболєва і Вітренка. Ми ж розуміємо, тільки від самої появи прізвищ Коболєва і Вітренка стало зрозуміло, що цей список – це не серйозно. Це вкинули репризу, а потім скажуть, ми пожартували. Так вже з тарифами було. Ми ж про тарифи пожартували, що будемо їх знижувати. Так само і тут. Насправді, поки що вкинули прізвища. Думайте, аналізуйте, тому що йдуть переговори між Зеленським і Коломойським. Зеленський, направду, він не хоче віддавати владу. Він відчув смак. У нього тепер всі гілки влади в руках. І тут раптом виявиться, що він не контролює фракцію, а контролює її олігарх, і він не контролюватиме уряд. Для чого це йому? І тоді він стає номінальним, дуже слабкеньким президентом. При тому всьому, що зараз він, по суті, став Лукашенком в українському варіанті. І йому це не потрібно. І тому, очевидно, там йдуть дуже серйозні торги. На цей час, доки будуть йти ті торги, зрозуміло, що треба чимось заповнити суспільство цей вакуум. Щоб ми обговорювали, щоб ми менше думали про таку кандидатуру, як, скажімо, Ігор Павиця. Про те, яким чином можуть завести Андрія Богдана, минаючи закон про люстрацію. А я не здивуюся, якщо раптом... Андрія Богдана завести куди? На посаду прем'єра. Навіть так? Цей навіть варіант так. Також він дуже хоче бути прем'єр-міністром. Ігор Валерійович дуже хоче, щоб Андрій Богдан був прем'єр-міністром. Маленька проблема. Якщо на посаду голови адміністрації президента вони просто наплювали на тему закону про чищення влади, то тут трошки складніше, тому що фактично нелегітимний прем'єр, а має вести переговори з іноземними державами. Він матиме дуже серйозні проблеми. Знаєте, я роблю припущення, я б хотів, щоб це не відбулося, але я не виключаю, що за наступні два тижні, коли зараз ми всі розслабимося, всі відпрянемо, тільки там політики будуть працювати, передихнемо трошки, роз'їдемося з Києва. Все ж таки літній період. Так, звичайно, і ми маємо на це законне право. В цей момент раптом виявиться, що Конституційний суд провів засідання і скасував закон про очищення влади. А Зеленський такому... говорить, що він готовий провести більш ширшу люстрацію, ухвалити відповідно інший закон. Слухайте, абсолютно хаос слів. З одного боку, вони тиснули на Конституційний суд, щоб скасувати взагалі закон, з другого боку, роблять заяви, при якій скасовується цілий ряд їх близьких до них людей. Ви розумієте, що це слова, за якими не стоять реальні дії. Ми мусимо зрозуміти, ми проголосували... Ми, український народ, проголосували і за президента, і за Верховну Раду, яких ми більше не зможемо ні контролювати, ні вимагати від них вимагання їхніх рішень. Ще раз кажу, от вони казали, ми знизимо тарифи, потім вони сказали, ми пожартували. Вони казали, що ми там за відкриті списки, а внесли законопроект стопроцентно закритим, ще й з колосальним потужним імперативним мандатом. Тому насправді поки що ми маємо діаметрально протилежні дії до тих, що говоряться. Діаметрально протилежні. І до цього треба готуватися. Це стало нормою нашого життя. І стосовно самого парламенту, от ми про коаліцію згадали, давайте тепер про опозицію. Адже в опозиції можуть і будуть, скоріш за все, дві такі протилежні фракції – Європейська солідарність і ОПЗЖ. Так, і отут буде дуже цікава теж інтрига, тому що насправді з опозицією рахуватися треба. Навіть коли ти маєш монобільшість чи там моно з мажоритарниками, це те, чого не можна переступити.
І влада дуже часто, коли немає єдиної опозиції, неможливе об'єднання між Медведчуком, скажімо, Порошенком. Воно неможливе. А плюс ще добавляємо... такої широкої об'єднуючої опозиції не відбудеться. Ні, такого не відбудеться. Буде, ну, принаймні дві дуже чітко ворогуючі між собою опозиційні групи. Діаметрально протилежні. Буде голос, який буде дуже індиферентний, але він все одно тяжітиме до європейської солідарності попри всі конфлікти, і буде Батьківщина, яка буде старатися весь час акцентувати на своїй окремішності. І влада в таких випадках старається обрати для себе зручну опозицію і продемонструвати, ми ж даємо опозиції посади, а те, що ми не всі опозиції даємо, ну так це наше право, от ми вирішили їх більше. Даємо опозиції посади, що це означає? Хто може бути у президії від опозиції? В президії, я думаю, буде сидіти Віктор Медведчук. І зараз питання дуже жорстке, якому, тому що Віктор Медведчук може претендувати на одну з двох посад. Першого віцеспікера чи просто віцеспікера. Я розумію, що буде включене важелі тиску з Москви, щоб він був не нижче першого віцеспікера. Але я не здивуюся, якщо Володимиру Зеленському пообіцяють якісь дуже серйозні поступки. Тільки відійди від одного принципу. От дай представнику опозиції, дай посаду спікера. Якщо він на це піде, ну, я вам скажу, цей парламент стане вибухонебезпечним для української держави. Медведчук вміє контролювати, брати під свій контроль людей. І я боюся дуже скоро, що ми матимемо філіал парламенту Російської Государственної Думи. Це буде дуже небезпечний варіант. Я думаю, що цього не відбудеться, тому що це би викликало бурю, це би викликало вибух. Тому Медведчук найімовірніше... Люди б цього б не допустили, по суті. Я думаю, що так, але давайте зрозуміємо, доки суспільство голосує за кого завгодно. За дівчинку, яка завжди була членом ОПОБЛОКу, має середню спеціальну освіту ПТУ, і раптом в один день прийшла, очолила комісію, її представили на комісію, перед тим Юрія Бойка була представником комісії, а потім в другому турі раптом стала представником Зеленського, ну треба було шукати, взяли перших, хто був в попередній комісії, запропонували, заплатили гроші, і тут треба на цей округ, і людину ставлять, і наскільки я не дивився ще точно по прізвищу, здається, вона навіть стала депутатом. І от коли такі люди там заходять, коли за них голосує суспільство, то повірте мені, щось таке як Майдан, справжній Майдан, а не міні-майдани, поки що неможливо. Це суспільство поки що готове проковтнути все. І повну капітуляцію перед Росією. Виступить тільки пасіонарна частина суспільства. Цього недостатньо. Доки 50% і більше готові з'їсти все, що дають, доти про Майдан мови нема. Майдан почнеться. Він неминучий, правда, який він буде, чи кривавий, чи не кривавий, чи результативний, чи не результативний, це питання наступного року. Знаєте, я ще чула таку фразу, що результати голосування показали до Верховної Ради таку тиху собі революцію відбулася. Ну, це не революція, це взагалі-то називається чітко дуже контрреволюція. Все робиться для того, щоб продемонструвати, ми скасовуємо рішення Майдану. Ми скасовуємо. Вони на вашу думку, реально відбудеться такий реванш у парламенті? А реванш вже відбувся. Ви подивіться на прізвища, які туди заходять. Я ще раз кажу, я говорю не про ОПЗЖ. Я говорю про «Слугу народу». Там є кілька патріотично настроєних постатей. Той же ж Юраш, там кілька груп, невеликих груп грантоїдів, які були на європейських грантах. А якщо гранти будуть раптом не європейські, а московські? А ви 100% певні, що вони не розвернуться? Я цих людей, я ніколи не бачив їхньої громадської позиції. Я бачив професійну позицію цих людей. Я не знаю, яким чином вони будуть діяти у випадку, якщо буде зовсім інший запит від своєї ж політичної сили. Тому насправді в нас зараз дуже велика сфера невідомого. І в цій ситуації матиме значення роль потужної опозиції. Але внаслідок цієї війни між Європейською солідарністю і Голосом вони послаблені обоє, вони розрізнені, вони ворожі. Тобто якщо вони будуть в опозиції обоє, вони не об'єднаються? Голос Я думаю, що вони будуть координувати з часом свої дії, особливо коли реванш набуде якогось чіткіших форм, але до того моменту всі важелі і визнання фактично опозиції, такої ніби придворної офіційної опозиції, буде віддано ОПЗЖ. Посади першого віцеспікера, посади ключових голів ключових комітетів будуть віддані їм, а не Європейській солідарності. Для Зеленського, для його політсили Європейська солідарність – це є основний стратегічний ворог. І тому буде зроблено все, щоб вони мінімально могли впливати на ситуацію в країні. Я прогнозую такий варіант, ну, мені відверто кажучи, він здається дуже ризикований. Тому що коли немає вихлопу через політичні інститути, скажімо, через фракції, через опозицію у Верховній Раді, коли її повністю заблоковують, назріває Майдан. Це зробив Янукович, привів Пане до Тарасе, цього. А стосовно президії, ну, от ми вже згадали, що, скоріш за все, одне крісло віцеспікера або першого віцеспікера віддадуть опозиції Медведчуку. Скоріш за все, хто ще посяде ці крісла? Я не знаю, але суючи з
тенденції, з настроїв, я думаю, що позицію іншого віцеспікера візьмуть знову для своєї ж політичної сили або для когось з мажоритарників, які будуть об'єднані в ці депутатські групи. Тобто якась депутатська група, яка війде в коаліцію. Тобто в президії буде двоє представників коаліції і один представник проросійської опозиції. Дякую за цікаву розмову. Тарас Чорновіл, політичний експерт, був гостем нашого ранкового включення. Нагадаю, що на парламентському телеканалі «Рада» триває проект про вибори. Ми постійно залишаємося з вами, постійно відслідковуємо за тою інформацією, яка відбувається в суспільстві, за результатом підрахунку голосів. На дану хвилину підраховано вже понад 45,5% електронних протоколів. Отже, залишайтеся з нами, ми готові працювати для вас і, власне, інформувати про все те, що відбувається у суспільстві.